Доброго дня, шановні глядачі, покупці. Вас вітає компанія elektromotor.com.ua. Хотіли б одразу проінформувати вас про те, що у нас є нова поставка зарядних пристроїв фірми Deka Italia. Конкретно поступили у нас модель Class Booster 400E, модель Class Booster 5000. Також можемо запропонувати вам Class Booster 220A. Також приїхала до нас моделька SC80/900. Маємо в наявності клас бустер 150А, маємо DC3713 Traction зарядний пристрій для всіх видів акумуляторів тягових. І також є в наявності отакі от компактні зарядки фірми Deka. Це у нас моделька, називається Match 214. Тому, будь ласка, звертайтесь, поки є в наявності, щоб всі отримали бажані пристрої. Гарний бренд, якісний, досить користується попитом зараз на ринку. Тому звертайтесь, поки є можливість придбати. Бо зараз цей товар у нас має великий попит, люди його питають. Тому раді сповістити вас про те, що можна замовити, і ви зможете його придбати у нас. З вами компанія «Електромотор». Можете робити замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua. Будемо з радістю. Хочемо вам допомогти з цією купівлею, тому звертайтесь. Всього вам доброго. До зв'язку. До побачення.